Телеканал КРТ представляє. Товарищи дорогие, вы не забудьте, что Беларусь – это форпост Китайской Народной Республики, где правит, слава богу, коммунистическая партия. На Западе, понимаете? Великий шелковый путь, Украина его профукала, проворовала и прочее. Ну, але в контексте ваших слов, справді, якщо, ну, от, я в минулому році був в Мінську, то навіть там помітно, скрізь є написи на китайській мові. Це язык. Правда. Первую помощь Беларуси от коронавируса... Ну, так, визуально навіть видно представництво китайського. Оказав прем'єр-міністр Китаю. Китайская помощь там колоссальная, и батька лавирует между Российской Федерацией и Китаем. Поэтому американцы попробовали вмешаться, им сейчас дадут по мозгам Беларуси, и пусть они разбираются со своими черными лидерами, а не с белорусами. Ну, по-перше, мабуть, мені доведеться після ефіру піти напитися, тому що такої кількості маячні, я думаю, ефірі не чув вже дуже давно. Ну, люди масово зараз висловлюють незадоволення, вони висловлюють незадоволення доволі таки цікаво, тому що вони бастують і висловлюють незадоволення в обідню перерву, а також після роботи. Тому що з одного боку є робочі обов'язки, з іншого боку є громадянська позиція. І на сьогодні люди, що найцікавіше в Білорусі, люди вже перестали боятися висловлювати свою політичну позицію, що було раніше протягом багатьох років. Тобто навіть ті білоруси, які приїздили в Україну, вони казали, що з одного боку вони захоплюються українцями, з іншого боку, коли їх розпочинали розпитувати про політичну картину, вони уникали відповіді, ну, тому що боялися, просто у людей вже є страх в крові. Зараз люди перестали боятися, люди почали висловлювати свою позицію. І що найцікавіше, журналіст сказав, що вони там стоять за 10 доларів. Це неймовірно цікаво, тому що таку кількість грошей завести непідконтрольно до КДБ в Білорусі просто не є можливим. Зараз стихійний рух опозиційний, він є скрізь. На балконах, в будинках, в під'їздах, в лікарнях. Він скрізь. Тобто омонівці перестали розуміти, як боротися з рухом спротиву, коли це не один Майдан, а люди розтягнені в ланцюжок. Якщо Лукашенко збережеться якимось дивним чином, то Лукашенко буде доволі слабким президентом. А Путін може говорити з позиції сильного, тому що в нього є підтримка суспільства, у Лукашенка вже немає. Той, хто не має підтримки в своєму суспільстві, може бути дуже легко маніпульований зовнішньою стороною. Тому для Путіна Лукашенко слабкий, дуже вигідна позиція. Послухайте, давайте говорити чесно. Во-первых, вы не принимаете самый главный тезис. Лукашенко ориентируется не на Путина, он ориентируется на Китайскую Народную Республику. Первый, кто оказал помощь Лукашенко в масках тех же, он не продавал маски в Китай, но ему оказал Дэн Сяопин. Син Цзиньпин. Это. Первый, кто признал его, это был Китайская Народная Республика. Инвестиции колоссальные в эту экономику. Китай Белоруссию не отдаст. Причем тут Путин? Путин проиграл свою жизнь, простите, я закончу, эпитафия по Путину, тем, что он не сумел помириться с Украиной, не сумел помириться с Белоруссией, не сумел даже с имперской, если ставить на точку зрения Путина. Он не сумел, как в единственную империю, объединить даже бывшие братские народы, как он говорит. Он поругался со всеми и получил в Сирии конфликт, и все. Поэтому давайте говорить откровенно. Ситуация в Беларуси сейчас будет постепенно сходить на нет. Мы знаем, что максимальное количество людей, принявших участие в революции, это французская буржуазная революция. 10% населения. Я не могу сказать, и вы не можете сказать, никто не может сказать, сколько сейчас принимает участие в Беларуси. Но мы видим, вот смотрите, все трансляции, которые идут откуда? Из Минска. Где другие города?